На вулиці 40 років перемоги, що у південному мікрорайоні, розпочали ремонт мереж водопостачання. Наразі комунальники зварюють стики нових труб. Працівники КП «Водоканал» зазначають, старим комунікаціям понад 30 років. Вони давно відслужили своє, тут часто ставалися пориви. Тому труби вирішили оновити. Це здійснюють методом санації. Вириваються технологічні котловани, вирізається секція металічної труби, і внутрі старої труби приспособленнями заталкується нова. Цей спосіб більш удобен і для нас, і для місцевих жителів, тому що менше розритій. Поверх труби или рядом с ней могут быть другие коммуникации, и за счет их проблематично копать. Тут замінять 420 метрів труби. Доки тривають роботи, комунальники просять мешканців прилеглих будинків поставитись із розумінням до можливих незручностей. Отключаем на этот период, все дома сейчас по временной схеме переподключены. Здесь делается небольшой план работ, там буквально до 12 часов максимум, или это ночью, или это днем. Мы с людьми согласовываем, их уведомляем об этом и делаем переключение для того, чтобы потом люди были с водой. Вы видите, сейчас работы производятся, в принципе, длина большая, все дома с водой, как бы здесь сейчас вопросов то есть нет. Все забито по временной схеме. Роботи по вулиці 40 років перемоги мають завершити вже за місяць. Комунальники зазначають, нові труби запоріжцям прослужать не менше 20 років. Олександра Прошна, Володимир Кіт, телеканал Z.